Хеллоу! Хто буде спеціальним гостем нашого стадіонного туру? Готові до сюрпризів? Хеллоу, Україно! Зустрінемось з вами у Львові, Харкові, Полтаві, Одесі. І, звичайно ж, у Києві. Фінал у Палаці спорту. До зустрічі! Там, де ми... Весна, літо 2019. Антитіла. Стадіонний тур «Хеллоу». Львів, Харків, Полтава, Одеса, Київ. Антитіла кличуть на стадіони.